Українка. Мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима. Снігом травицю вкрива. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирі на зиму літа? В неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Одне бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Ще зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка? На що морозу чека? Не боїться морозу вона. Не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Йде ще знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки, сміливі, певно, ще й дуже. Чуєш, цвірінькаю так, мов він про зиму байдуже. Бач, розпівалося як, не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати. Нащо співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташині потіха одна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташини серденько, жде ще знову прилине весна.